Загублені, голодні, покалічені та розгублені – саме такі кішки та собаки потрапляють до Чернівецького притулку для тварин. Тут їх приводять до ладу і шукають чотирилапим нових господарів, які подарують братам нашим меншим прихисток та турботливих людей. Чернівецький репортер продовжує серію сюжетів з притулку для тварин. А Дар'я Товпіч вам розповість про тих, хто вже незабаром зможе стати саме вашим другом. Чернівецький репортер знову завітав до притулку для тварин. Цього разу, як і завжди, ми вам розповімо про тих, хто може стати вашим другом і новим улюбленцем. Якщо у вас немає змоги особисто приїхати сюди, в притулку для тварин вже встановили відеоспостереження, яке вже незабаром дасть змогу всім бажаючим спостерігати за роботою працівників закладу та за тваринами. А ось це матеріали, які необхідні для так званої коцячки – кімнати, де чернівчани зможуть поспілкуватись з котиками. Зможе кожен бажаючий громадянин прийти в нашу котячку і там посидіти, там будуть диванчики, там будуть пуфіки. Навіть якісь качельки зробимо, що зможуть там проводити хоч годинами сидіти, але знову ж таки при догляді ветеринарів грати з тими котячками, навіть обрати собі друга. Горище буде переобладнане, наш бюджет – це сходи, все інше в цьому році, що буде робитись, це вже, напевно, підключатись будуть спонсори, тому що у нас не було передбачено щодо облаштування тої котячої кімнати, але вже бачу, є небайдужі люди, за що я їм дуже вдячний. Цей красень загубився і блукав вулицями міста. В нього на шиї був прикріплений ремінець з GPS-ом. Проте пристрій розрядився, а отже відслідкувати сигнал неможливо. Загублений маламут з блакитними очима хаски дуже сумує за господарем. Якщо ви впізнали свого маламута чи знаєте його господарів, зверніться до притулку для тварин і поверніть друга його власникам. А це ротвейлер. В притулку він вже місяць, але надзвичайно прагне потрапити до люблячої родини, яка його не зрадить і не викине на вулицю знову. Він добрий та спокійний. Полюбляє, коли йому чухають спинку. Якщо ви зрозуміли, що з цим хлопчиком ви зможете потоваришувати, прийдіть до притулку та запропонуйте йому свою дружбу. А цей мулат – метис Шарпея. Він спокійно прислуховується до кожного звуку та чатує, щоб незваний гість не потрапив на територію комунального підприємства. Він добре ставиться до компанії як тварин, так і людей. Цей молодий хлопчик видивляється нових господарів, адже прагне мати товариша, якого буде любити і охороняти. А ці п'ятеро – метиси пікінесів. Тільки вдивіться в ці величезні очі, які сповнені добротою. Всі вони дещо кумедні та невеличкі на зріст. Якщо бажаєте отримати маленького друга, вони вже на вас чекають у притулку для тварин. Тут вас чекають майже 150 чотирилапих, які одного разу потрапили у складні умови. Хто отримав травму, хтось загубився, а когось просто викинули на вулицю. Але вони і зараз не полишають надії знайти справжню родину. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».